звертати, що прибрали аварійне дерево. Тут горка дуже класна, ми на ній завжди катаємося. Від чого залежить температура у наших оселях? Хто відповідає за безпеку і комфорт у нашому місті? Про якість наших доріг та роботу комунальних служб у програмі «Городничий» на живому телеканалі «Міста Вінниця». На Вінниччині понад 40% пенсіонерів отримують свої пенсії через банки. Вони упевнені, у такий спосіб отримувати давно зароблені гроші значно зручніше. Отож, які переваги отримання пенсій у банках та які кроки для цього необхідно зробити, ми розкажемо у сьогоднішньому випуску програми «Городничий». Пенсія виплачується щомісяця з 4 по 25 число, виключно в грошовій формі. Дата виплати пенсії через підприємство поштового зв'язку встановлюється згідно з графіком виплати пенсії, який складається відповідно до територіальних дільниць. Дата отримання пенсії через установу банку визначається відповідно до графіку перерахування коштів до банку з урахуванням рівномірного розподілу пенсійних коштів. Законодавчо закріплено за пенсіонером право вибору способу одержання пенсії. Одержувати пенсію через відділення поштового зв'язку або через уповноважені установи банків – особистий вибір кожної літньої людини. Адже в будь-якому варіанті за отримання пенсії пенсіонер не платить жодної копійки. Щороку все більше пенсіонерів обирають обслуговування у фінансових установах. Около 8 років я вже отримую через банк. Дуже удобно тим, що завжди приходять смски на мобільний. Всегда я точно знаю, когда она есть у меня в банкомате, и любой банкомат, и по месту жительства, если я нахожусь в городе, если где-то нахожусь даже за городом, банкоматов большое количество, и я всегда могу получить эту пенсию. Система выплаты пенсии через вкладные рахунки в установах банков была еще затверджена в 99-му році постановою уряду. Станом на листопад місяць пенсіонери, які у нас отримують пенсію через вкладні рахунки в установах банків в області, становлять 193 тисячі 491 одержувачів або 40,5% від загальної кількості цивільних пенсіонерів. Кожен рік на конкурсній основі затверджується список банків, уповноважених обслуговувати поточні рахунки пенсіонерів. Нині таких банків, що працюють з пенсійним фондом, більше 40. Найбільші і найстаріші банки, які сьогодні обслуговують пенсіонерів, це Державний ощадний банк та Приватбанк. Відсоток пенсіонерів, які обслуговуються даними банками, становить 24,4% – це Державний ощадний банк, і 43,4% від загальної кількості пенсіонерів через Приватбанк. А по справах новопризначення, тобто по тих справах, які сьогодні первинно призначаються органом пенсійного фонду, даний відсоток становить більше, ніж 80%. Тобто 80% від новопризначених отримують пенсію через вкладні рахунки в банках. Зі списку банків, наданого фондом, пенсіонер самостійно обирає фінансову установу, беручи до уваги умови обслуговування, зручне місце розташування. Відкриття і обслуговування пенсійних рахунків безкоштовне. Обслуговування в банках з виплати пенсій має ряд переваг. А саме, перше. Не чекаючи дня виплати, пенсіонер може відправитися в інше місто і отримати пенсію у відділенні банку або банкоматі по місцю його знаходження. Друге. Пенсіонер має можливість зняти з поточного пенсійного рахунку як усю нараховану суму пенсії, так і її частину, а на залишок банком нараховуватимуться відповідні відсотки у порядку і розмірах зазначених у договорі. Так у кожного пенсіонера з'являється можливість отримати невеликий додатковий прибуток. Третє. Дотримуючи банківську таємницю, працівники забезпечать конфіденційність інформації про розмір пенсії і про наявність засобів на особистій пенсійній картці. Четверте. При втраті або крадіжці пластикової картки банк забезпечує захист пенсії. Якщо пенсіонер загубив картку, досить зателефонувати у відділення банку, і ніхто не зможе скористатися рахунком, а для пенсіонера виготовлять дублікат банківської картки. П'яте. Банківські установи надають ще ряд послуг. Це так зване СМС-інформування. Досить підключити послугу СМС-інформування, і при перерахуванні грошей на пенсійну картку пенсіонер відразу про це довідається. Прийде повідомлення на особистий мобільний телефон.
Перевагами пенсійного обслуговування у Приватбанку є, перш за все, зручність. Пенсіонери можуть отримати свої кошти в будь-якому банкоматі нашого міста, а також по Україні в цілому, без комісії. Пенсіонери отримують смс-повідомлення безкоштовне про надходження коштів на їхні карткові рахунки. Також пенсіонери можуть розраховуватися у мережі «Бонус Плюс» та отримувати бонуси-знижки на свої карткові рахунки і використовувати їх. Це стосується також і аптечної мережі. До того ж, пенсійна картка має такі переваги, як оплату комунальних послуг до 2 тисяч гривень без комісії. До речі, пенсіонер у будь-який час має право відмовитися від послуг одного банку на користь іншого, або ж перейти на обслуговування у відділення пошти. Для органів пенсійного фонду отримання пенсії через вкладні рахунки в банках – це більш-менш є перевагою, ніж отриманням пенсії через вкладні рахунки. По-перше, зменшується термін обігу коштів, спрямованих на виплату пенсії, спрощується система контролю за цільовим використанням даних коштів і, відповідно, зменшуються адміністративні видатки органів пенсійного фонду. За доставку пенсії поштовим відділенням в області сплачено пенсійним фондом 51,9 мільйона гривень. Тобто в середньому в місяць поштовим відділенням сплачується приблизно 5,2 мільйона гривень за послугу доставки пенсії. Тобто пенсіонери наші не оплачують доставку, оплачують пенсію за рахунок коштів пенсійного фонду. Послугами поштових відділень для отримання пенсії користуються переважно пенсіонери найповажнішого віку і у сільській місцевості, де банківська мережа не розвинута. Зваживши всі за та проти, пенсіонери вправі самостійно визначатися зі способом одержання пенсії – через пошту чи банківську установу. І за бажанням змінити установу, яка здійснює виплату пенсії. Отож, щоб отримувати пенсію через банк, вам необхідно. Крок перший – визначитись з банком, де б пенсіонер хотів отримувати пенсію. Крок другий – звернутись до пенсійного фонду з заявою. Крок третій – заключити договір з банківською установою. Крок четвертий – визначитись отримувати кошти в касі чи через картковий рахунок. Крок п'ятий – у будь-який час можна змінити форму виплати чи банк отримання пенсії. Отож, дорогі пенсіонери, визначатись вам, у який спосіб та де отримувати пенсію. З вами була програма «Городничий». Телефонуйте, і ми спробуємо допомогти у вирішенні ваших проблем.